Російські війська протягом доби обстріляли Очаківську та Куцурубську громади. У Миколаєві попрощались із братами Олександром та Сергієм Мудриками. Військовослужбовці загинули на сході та півдні України. Втратила житло і господарство. Історія жительки селища Степова долина на Миколаївщині. Армія Російської Федерації 28 листопада о 5:24 та 27 листопада о 19:57 завдала артилерійських ударів по місту Очаків та береговій лінії Очаківської громади. Внаслідок російських обстрілів часткових пошкоджень зазнали житлові будинки. Поранених та загиблих немає. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. А за інформацією Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області 28 листопада через обстріл Очакова та берегової лінії виникло займання адмінбудівлі бази відпочинку. Рятувальники загасили пожежу на площі 12 квадратних метрів, повідомили у ДСНС у Телеграм. 28 листопада о 8 на першу обстріли з боку армії РФ зафіксували по селу Дмитрівка Куцурубської громади. Травмованих серед людей немає, повідомили у військовій адміністрації. Також 27 листопада російські військові обстріляли з артилерії акваторію Очаківської громади. Обстріли сталися о 13:52 та о 18:52. Поранених та загиблих немає, повідомили у Миколаївській ОВА. У дворі багатоповерхівки збираються люди. В закритій труні молодший брат Олександр. Чоловіка мобілізували цьогоріч в травні. 11 серпня він загинув від вибухової травми поблизу урожайного. Сергій став до лав Збройних сил в січні 2023 року. Загинув 13 листопада на Бахмутському напрямку. Священник справляє панахіду. Благословен Бог наш, всегда нині і прісний во віки віков. Амінь. Процесія рушає на кладовище. Останні прощальні слова – почесний залп. До бою! Вогонь! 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 Військові віддають прапори струн рідним загиблих воїнів. Батько Сергія та Олександра Григорій розповідає, чому Олександра, який загинув в серпні, ховають в листопаді. Коли тіло привезли до Миколаєва, ми його не опізнали, робили ДНК. Сергій служив артилеристом в 22-й бригаді, Олександр – морпіхом в 36-й. В цивільному житті чоловіки батько запам'ятались так. Молодіжі з молодіжі, вони самі собі. Ми старіки, як старіки собі. Ну, я на них ніякого. Вони, то, що батько сказав, то вони слухали батька і маму. Друзі з друзями були в хороших отношеннях. Всі любили, вважали. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв. До 2022 року Олена Кононюк із чоловіком та онукою жили в цьому будинку. Зараз живуть у брата і мами. Жінка розповідає, коли прийшли російські військові та селище стали обстрілювати, місцеві жителі почали залишати Степову долину. Люди уходили пішком. Отак, що в сумку накидали, з тими пішли. У нас евакуації з села не було. У нас кожен добирався як міг. У нас було тут з дітками, були вагітні. По погрібах сиділи. На початку березня, каже Олена Кононюк, до селища увійшли росіяни. Дитина осталася, ми з чоловіком вийшли, вони вже давай по селі ходить, кушать просіть. Вони казали, що вони не фашисти. Я кажу, а хто ви? Мене чоловік каже, мовчи, бо ж неізвісно, що воно. А я з ними розмовляла. Розмовляла так, знаєте, кажу, у тебе діти є. Мене, кажу, внучка в погрібі сидить, і ти, кажу, приїхав. Який ти не фашист? Ти прийшов до мене, кажу, з хлібом, з бутилкою, в гості. Посидіть. Чи ти, кажу, з автоматом ось до мене в двір прийшов? Я, кажу, тобі їсти давати не буду. Пробули російські військові у Степовій долині пару годин. Тоді, говорить Олена, не дуже мародерили. Це ще були перві дні, які в них не було команди цього всього робити. Їм було запрещено, бо вони ж були освободителями, понімаєте?
Протягом березня-квітня, каже, уся родина виїхала з селища. А потім мій чоловік на велосипеді через раз в троє суток з Октябрська польовими дорогами їздив. Тут було багато сусідських собак, тут була птиця людська, кури, качки в людей. Тут були корови ще деякі не вийшли з села. То він приїжджав, він до начала десь вересня, він їздив раз в троє суток. Я варила дві здорових каструлі каші собакам. До повномасштабної війни у господарстві, окрім кур і качок, було 10 корів, телята. Коли залишили селище, каже жінка, їхні корови, як і сусідські, пішли в поля. Дві стопроцентно вбили тут. Одна була 9-й місяць стільна, її розірвало, теля в одну сторону, вона в другу. То чоловік з братом, там було от снаряда яма, вони її розрізали і туди закинули, бо сильно корови ходили, нюхали, і це для них було. А втора трошки пізніше, він теж оце вже як їздив, то на полі лежала. Комп'ютер, у якому зберігались фото і відео про життя до 24 лютого 2022-го, був у будинку, коли прилетів російський снаряд. Кілька місяців, говорить Олена Кононюк, усе, що було в хаті, лежало під дощем та снігом. Залишки цих речей і зараз лежать на вулиці. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. Депутати Миколаївської міськради 28 листопада під час сесії Миколаївської міської ради прийняли звернення до Верховної Ради та Кабінету міністрів України. У документі просять внести зміни до закону про житлово-комунальні послуги та наказів Міністерства регіонального розвитку щодо відмови від послуг централізованого теплопостачання. Наразі, відповідно до чинного законодавства, це питання зарегульовано кількома нормативними актами. Міська рада 24 квітня цього року зверталася до голови НАК «Нафтогаз» України із пропозицією надання всебічної допомоги ПрАТ «Миколаївська ТЕЦ» для своєчасної підготовки до опалювального сезону, а також розгляду можливості передачі теплових мереж ТЕЦ у власність територіальної громади. 29 травня 2023 року було отримано відмову на вказану пропозицію. 14 листопада 2023 року було офіційно розпочато опалювальний період. Так, станом на 26, сьогодні вже 28 листопада 23-го року, більше 90 багатоквартирних будинків у місті Миколаєві, що обслуговується ПрАТ «Миколаївська ТЕЦ», не отримали вказану послугу. Виходить ситуація, коли Миколаївська ТЕЦ не може надати опалення і одночасно не відпускає громадян зі своїх послуг, щоб вони вирішували вказане питання самостійно. Просимо розглянути питання внесення відповідних змін до закону України про житлово-комунальні послуги та наказу Міністерства регіонального розвитку. Протягом 2023 року кількість зареєстрованих кримінальних проваджень у сфері оборони збільшилась у три рази. Про це повідомив під час брифінгу керівник Миколаївської спеціалізованої прокуратури в сфері оборони Південного регіону Андрій Кльопов. Протягом військового стану змінилась динаміка та структура злочинності у військових формуваннях. За 2023 рік спецпрокуратурою направлено до суду 412 обвинувальних актів, з них 13 у сфері економіки та 9 у сфері корупції, розповів Андрій Кльопов. До суду направлено обвинувальний акт за обвинуваченням командира однієї з військових частин, який спричинив розтрату державних коштів у загальній сумі 715 тисяч гривень, безпідставно перерахувавши кошти особам, які на військовій службі були відсутні та обов'язки за посадою не виконували. До кримінальної відповідальності також притягнуто командира ремонтного взводу, який отримав неправомірну вигоду у сумі 20 тисяч гривень за непритягнення військовослужбовця до адміністративної відповідальності. Також Миколаївською спецпрокуратурою у взаємодії з правоохоронними органами Миколаївської області, управлінням стратегічних розслідувань, Служби безпеки, активізовано роботу щодо викриття цивільних осіб, які пропонують свої послуги щодо надання незаконної відстрочки від призову по мобілізації. Тільки за останній квартал викрито 3 таких осіб. Окремим напрямком прокурорської діяльності також є притягнення військовослужбовця до адміністративної відповідальності. Протягом 23-го року прокурором складено 96 протоколів, з яких 31 протокол щодо посадових осіб. Розглянуто 95 протоколів. За результатами розгляду протоколів винесено рішення у виді штрафу на загальну суму 1 мільйон 6 тисяч гривень. На даний час до адміністративної відповідальності притягнено
21 посадову особу, з яких 2 командири військової частини та 19 командирів підрозділів. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.